реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання настав. Хто не встиг, складатиме тестування наступного року. Чи вчасно абітурієнт надіслав документи, визначають за поштовим штемпелем. Листи, відіслані 5 березня, приймають, а от наступного дня – вже ні. Станом на сьогодні у Вінницькій області на тестування зареєструвались майже 10 тисяч школярів. Заступник директора центру Людмила Марцева каже, ця цифра ще не остаточна. Адже зазвичай абітурієнти найактивніші якраз в останні дні. Та часто учнів не допускають до реєстрації. Причини відмови бувають різні. Регламентна комісія нашого регіонального центру дала вже понад 500 відмов абітурієнтам, які не дуже уважно оформлювали реєстраційні документи. Ну, скажімо, є заява, немає тексту заяви, немає фотокарток, немає підпису, не вистачає в комплекті реєстраційних документів копії паспорта, не вистачає довідки зі школи. У такому випадку абітурієнт повинен зробити новий пакет документів та написати заяву повторно. Відіслати документи можна буде до 19 березня. Також Міністерство освіти і науки обіцяє, під час вступу до вузів головним буде саме ЗНО, а не шкільні оцінки. За допомогою шкільного атестату можна буде заробити додатково 12 балів, а не 200, як це було раніше. Інна Кондратюк, Аркадій Іпатов, новини телеканал «Еверест».